Мені вже не одні люди, ну так, тишком-нишком, не завжди всі хочуть говорити. Говоримо про польський ще австрійський період. Кажуть, що дільниця Кападоція туди до 6-го магазину сучасного і старого парку, то було надзвичайно кримінальне місце. От, що туди боялися поліцаї навіть їхати за Польщі. То правда. Таке було? Так. Чому? Я не знаю, там Махамбунді багато було. Ну, казали, ну, стахіття. Там своє було, так як околиця їхньої, на тому кінець їхній. Так, там. За Польщі знали, що там так, небезпечний так, район. Так. Бо... вечором ніхто не йшов. Ні, дитинку, ні. Але то були фатальні такі якісь випадки, чи просто ні, бійки? Ні, бійки. Ну, бійки, там, поляру вкрасти з кишені, витягнути, годинник зняти. Ну, таке. Злодійський район. А що було якісь вбивства, або якісь каліцтва? Ні. Ну, то так от хлопчиська збиралися, і то Робін Гуд. Кажуть, що за радянських часів там помножилося на два, і район був ще більш небезпечний. Ходити там ввечері також було небезпечно. Так, ну, буде одежу не ще поділи, не ще лишили. А чого той старий парк так на собі то все зібрав? А я знаю. Я навіть не можу сказати то, чим то пояснити. Тоді давайте якось так по-іншому спробуємо підійти. На вихідні дні люди відпочивають. Йдуть або на пляж, або йдуть до парку, так. Або їдуть до гаїв на якісь фестини. Так, так, так. От, з цих трьох місць – пляж, гаї великі і старий парк. Де він, на якому місці був? Чи старий популярний парк. Був? Старий парк. Тобто на вихідні в старому так, парку людей було багато. Тому що фестини не були кожної неділі чи суботи. Mm-hmm. Ну, суботу ні, субота – то і жидівський день. То не кожної неділі були фестини в гаях. То пару разів на літо було, але не дуже часто. А парк? Ну там махамбунди жили, то всі знали, що то і Кападоція, і на тому кінець. Махамбунди були теж.